Він призер всеукраїнських і міжнародних олімпіад та конференцій з технічних наук, один з найкращих учнів України, котрий отримує стипендію президента України, а віднедавна володар звання 200-бальник 2018. Про успішного чернівецького випускника Олексія Олексишина розповість наша Іванка Черней. Олексій Олексишин – випускник Чернівецького ліцею номер 1 математичного та економічного профілів. Абсолютний результат розумник отримав на ЗНО з фізики. Олексій розповів, що ці 200 балів його не надто здивували. До ЗНО я не чекав, що буде 200. Вже після ЗНО, коли я з однокласниками перевіряв, то я знав, що в мене буде небагато помилок. Після того, як були офіційні відповіді, я знав, що в мене з того, що я зробив, помилок немає, лишилось тільки перевірити, чи я все правильно записав. Ну і виявилось, що правильно все. Батьки дуже зраділи. Дуже. Олексій зізнався, що підготовкою до ЗНО почав перейматися вже навесні. Для нього цей рік був напруженим через інше. Важливіше для юного дослідника – випробування. Він був складний, але не те, щоб в сенсі підготовки до ЗНО. Я більше готувався до всеукраїнської олімпіади з математики, тому що вона була остання, і я хотів пройти на відбор на міжнародну олімпіаду, але в мене це вийшло, це якби більше досягнення, я вважаю. Я саме до цього готувався, це було в березні, в кінці березня. Після того я вже до ЗНО більше готувався. І це лише дещиця здобутків випускника першого ліцею. 11 клас для Олексія Олексишина був рясним на досягнення. Я отримав президентську стипендію за досягнення в 10 класі ще. А ще в цьому році у мене було третє місце на всеукраїнській олімпіаді з математики. В малій академії є конкурс захисту наукових робіт. На всеукраїнському рівні там перше місце зайняв. За це буду наступному році президентську стипендію отримувати. Олексій не приховує, що трішки хвилювався за тестування з української мови та літератури. Виявилось, дарма. Цей іспит він склав на 195 балів. Зі всіх зданих на ЗНО предметів у випускника відмінні результати. З англійської – 197, з математики – 198 і максимальні 200 з фізики. Та в якому виші продовжують підкорювати наукові вершини, абітурієнт ще не визначився. Я хочу на якусь інженерну спеціальність, правда, не знаю ще точно яку. Це буде в Україні? Поки що. Та є у юного дослідника 200-бальника з Чернівців одна заповітна мрія. Космонавтом хочу стати. Серйозно? Да. Що для цього треба зробити? З вестибулярним апаратом у мене все добре. То спершу буде інженерія, каже Олексій Олексишин, а вже потім космонавтика. Івана Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.